Отримали по заслугам. Росіяни вирішили підтримати свою футбольну збірну прапором терористів ДНР. Перед матчем між командами Росії та Швеції біля Френдз-арени фани розгорнули велике полотно. Поруч проходила акція українських уболівальників, які тримали плакат з написом «Путіну треба показати червону картку». Росіяни на напис відреагували агресивно, за що й поплатилися. Зав'язалася бійка, в яку довелося втрутитися шведській поліції.